Щороку напередодні Великодніх свят одеські рятувальники проводять профілактичні заходи у церквах Одещини. Так, працівники ДСНС вже оглянули більше ніж 460 культових споруд, розташованих на території Одеської області. Та в кожній провели інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо недопущення виникнення пожеж і надзвичайних ситуацій. В кожному огляді були виявлені порушення стосовно порушень правил пожежної безпеки, а саме там неперезаряження в повній мірі первинні засоби пожежогасіння, там не повністю облаштовані системи протипожежного захисту. Всім керівникам конфесії було надано безпосередньо ті порушення, які виявлені, та зроблені максимальні зусилля для того, щоб їх усунути. Вогнеборці завітали і до собору Різдва Христового, де перевірили наявність сигналізації, евакуаційних виходів, а також нагадали про дотримання правил безпеки під час перебування у церквах. Звичайно, ми своїх працівників інструктуємо для того, щоб контролювати відкритий вогонь, це підсвічники, це для того, щоб якось контролювати кількість свічок на одному підсвічнику і навіть висоту горіння свічок, тому що аби низькі свічки не підігрівали і не підпалювали вищі свічки. Наші працівники це все знають і, слава Богу, в таких спільними зусиллями, в таких умовах ми можемо вважати, що ми готові до того, щоб в безпеці провести свята, зокрема свято Пасхи Господньої. Цього року очікується великий наплив людей, оскільки пасхальна служба переноситься з ночі на ранок через комендантську годину, зазначає протоієрей Теодор Оробець. У всіх храмах богослужіння розпочинається о 6-й годині ранку на саме свято Великодня. Потім після урочистого богослужіння буде освячення пасок, кошиків, приношень того, що люди принесуть до храму. Аби свято залишило після себе лише приємні спогади, важливо дотримуватися основних правил безпеки, попереджають рятувальники.